Багатотисячна хресна хода пройшла центральними вулицями Тернополя. Учасники ходи молилися за мир і цілісність України, а також вшанували героїв, які віддали своє життя за Україну під час кривавих подій у Києві на Майдані та полягли у війні на сході України. Очолили хресну ходу митрополит і архієпископ Тернопільсько-Зборівський владика Василій Семенюк та єпископ-помічник владика Теодор Мартинюк разом з духовенством. Розпочалася хресна дорога після святої літургії в архікатедральному соборі. Вірян закликали задуматися над терпінням та хресною смертю Ісуса Христа, а також над власним життям та станом душі. Архієпископ очолив молитву, на якій його супроводжували майже сотня священників, семінаристи та члени монаших згромаджень. Хрест вагою 80 кілограмів несли священнослужителі, представники влади, волонтери, бійці, родичі загиблих воїнів АТО та героїв Небесної Сотні, біженці з Донецької та Луганської областей. На молитовних стаціях читали духовні роздуми над страстями Христовими. Вірні задумалися над такими морально-духовними недугами українського народу, як корупція, ненависть, алкоголізм. Прозвучав особливий заклик до молитви за мир, небайдужість та любов до свого народу – української землі. Колона рухалася вулицями Сагайдачного, патріарха Йосипа Сліпого, вулицею Руською, далі бульваром Шевченка до Театрального Майдану. Тут відбулося урочисте покладання квітів перед світлинами героїв Небесної Сотні та бійців, які загинули, обороняючи Україну від російського агресора. Далі процесія вирушила вулицями Грушевського та Замкової до архікатедрального собору. Після того, як перед архікатедрою встановили дерев'яний хрест, архієрей подякував вірянам за небайдужість до долі своєї держави, а владі – за сприяння в організації ходи. Благословіть!